Держбюро розслідувань завершило досадове розслідування щодо 24-літньої патрульної поліцейської, яка 30 липня 2020 року на великій швидкості врізалася в машину доставки води на перехресті проспектів Шевченка та Гагаріна. Як повідомили у ДБР, жінка рухалася на службовому автомобілі зі швидкістю 100 км на годину та виїхала на перехресті зустрічною смугою руху на червоний сигнал світлофора. Внаслідок зіткнення з мікроавтобусом водій машини отримав численні травми та переломи, які кваліфікували як тілесні ушкодження середньої тяжкості. Забрушень. Ні, правил безпеки дорожнього руху поліцейський загрожує до трьох років обмеження волі та трирічна заборона на керування авто.